більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу. Alime'nin taşlara oynarlar, Alime'nin taşlara oynarlar. Коли слухаєш її пісні, виникає відчуття, що співати для неї так само природньо, як і дихати. Її повітря – кримсько-татарська пісня, легендарна співачка Сабріє Ереджепова «Кримський соловейко». Alime'nin elleri çeberdir, Alime'nin elleri çeberdir, Alime'nin dişleri bembeyaz mermerdir, Alime'nin dişleri bembeyaz mermerdir. Когда речь заходит о крымско-татарской народной песне, первое имя, которое все вспоминают, это имя нашей выдающейся певицы Сабрие Апте Ереджеповой. Ереджепова – это душа крымско-татарской песни. Ереджепова – это квинтэссенция крымско-татарской песни. Надо сказать, что она родилась в Бахчисарае, а Бахчисарай в то время был очень музыкальным городом. И во всем нашем народе известны бахчисарайские или салачистские музыканты. Музыканты, с которыми Ереджеповой посчастливилось работать рука об руку. Сабріє народилась 12 липня 1912 року в родині учителя Керіма Джемілєва. Від матері Сайде Апте вона почула перші кримсько-татарські пісні. Від неї вона успадкувала й приголомшливо сильний, красивий голос. Після завершення навчання у початковій школі дівчинка продовжує навчання у Сімферопольській зразковій 9-річній школі. Кримсько-татарську мову і літературу там викладав знаменитий філолог, історик, письменник Осман Акчокракли. Почувши, як юна Сабріє виконує кримсько-татарські народні пісні, Акчокракли був вражений. Пізніше в книзі спогадів Ереджепова з вдячністю напише про вчителя, який, виявивши здібності дівчинки, приносив їй книги, художню літературу, п'єси. Перший її вихід на сцену історики датують 1928 роком. Відбулось це на ювілейному заході в честь відомої татарської акторки Сари Байкіної. Сабріє з'явилась на сцені у складі хору. Цей період для неї – час навчання музиці та вокалу. Она занималась с выдающейся пианисткой, педагогом, это Варвара Карповна Ханбекова, которая закончила Московскую консерваторию и которая, собственно говоря, обучила нотам Сабрие Хану. И второй педагог – это профессор Чернов. Після завершення школи в 1930 році Сабріє деякий час викладає у 7-річній школі в селі Тавбодрак Бахчисарайського району. Однак вже через 2 роки, за рекомендацією педагога Варвари Ханбекової, Сабріє потрапляє на роботу в Кримський радіокомітет. Штат радіокомітету був великий – 150 чоловік. В той час тут працювали надзвичайно талановиті люди – співачки Зейнеп Люманова, Едіє Топчі, художник Мемет Абселямов, композитори Яя Шерфеддінов, Асан Рефатов і його брат-музикант Решат Рефатов. Она обладала очень редким голосом женским, контр-альто.
И работая в радиокомитете, записала очень много образцов крымско-татарской народной музыки. В то время еще не было телевидения, и поэтому голос ее звучал на радио по всему Крыму. Через 4 роки молода кримсько-татарська співачка Сабріє Ереджепова бере участь у першому всесоюзному радіофестивалі в Москві. Тут вона виконує пісні «Екі пугу» – «Два пугачі» і «Ногай беїтлярі» – «Ногайські частівки». Представити свій народ, познайомити велику кількість людей з його мистецтвом, що може бути почеснішим для артиста. Виступ проходить вдало, Сабріє аплодують, викликають на сцену знов і знов. У період роботи в радіокомітеті значну допомогу їй надала родина музиканта Мамута Рефатова, особливо Решат Рефатов, який в той час був музичним редактором. Пізніше радянська влада жорстоко розправиться з родиною Рефатових. Батько і молодший син Асан Рефатов, композитор, автор першої опери кримсько-татарською мовою «Чора-Батир», були знищені режимом. Решат Рефатов після арешту в 1937 році 20 років провів у сталінських таборах. Ереджепова згадувала цей період життя з вдячністю до людей, які допомагали їй, юній співачці, вчитися і розвиватися. Мені дуже пощастило, тому що з найперших самостійних кроків у своїй професії я зустрічалася і працювала з чудовими, талановитими людьми, з одними у тісній багаторічній співпраці, з іншими епізодично. У 1937 році у фільмі Київської кіностудії «Українфільм. Запорожець за Дунаєм» Сабріє виконує 2 пісні – «Пенджереден Каргелір» «За вікном падає сніг» і «Меджбур Олдим» «Я був змушений». Все песни в ее исполнении бесценны и неповторимы. Как исполняла она и чувствовала, не повторить. Это только присуще ей. Через 2 роки у Москві проходить перший всесоюзний конкурс естради. Під акомпанемент скрипки Апаза Уста Сабріє виконує пісню «Меджбур Олдим». Додому вона повертається з дипломом талановитій молодій співачці. Рік по тому Ереджепова удостоєна звання заслуженої артистки Кримської АРСР. В чем заслуга Сабрии Ханум, на мой взгляд? То, что она смогла поднять крымско-татарскую песню и дать такие варианты исполнения, которые не могли оставить равнодушными ни одного крымского татарина, скажем так. Всі плани руйнуються в один момент – 22 червня 1941 року. Незабаром Крим і її рідний театр опиняються окупованими. В 1943 році трупа Кримсько-татарського драматичного театру була змушена втікати до Румунії, де на силу заробляла собі на харчування, ледве зводячи кінці з кінцями. Прихід Червоної армії в Румунію у серпні 1944 року не приніс миру. Як і багато хто з її сучасників, вони стали жертвами 2 диктаторських режимів – радянського і нацистського. На своїй батьківщині їх вважали зрадниками. Хтось так і залишився на чужині, але більша частина була повернута радянською владою в СРСР. Було очевидно, що на них там чекає тяжка доля.
У травні 1944 року весь кримсько-татарський народ вже депортували з Криму. Пройшовши перевірочно-фільтраційні комісії, Сабріє зрештою дісталась Узбекистану в місця вигнання до чоловіка і сина. А 15 вересня 1950 року вона була арештована. Радянська влада звинуватила Ереджепову у тому, що вона знаходилась на території ворожої країни під час війни. Як ворога народу, її засудили до 25 років таборів, де в ті роки виявилось немало несправедливо звинувачених артистів і музикантів. Під час одного з етапів Сабріє випадково зустрілась зі своїм сином Марленом, засудженим за сфабрикованою проти нього кримінальною справою. Лише після смерті Сталіна і 20-го з'їзду партії справу стосовно співачки було припинено за відсутності складу злочину, і в 1956 році вона нарешті здобула свободу. В тому ж році з кримських татар було знято статус спецпереселенців, однак до Криму повертатись їм було заборонено. В 1957 році в Ташкенті було організовано кримсько-татарський ансамбль пісні і танцю «Хайтарма», художнім керівником якого став композитор Ільяс Бахшиш. Сабріє Ереджепова стала солісткою прославленого колективу, який довгі роки в умовах вигнання далеко від батьківщини працював над збереженням кримсько-татарської музичної культури. Самое главное, она оставила нам школу исполнения крымско-татарских песен. Довгі роки проіснував творчий союз Сабріє Ереджепової і талановитого композитора Кабула Сейтвелієва, які дали чудові плоди, улюблені і нині для кримських татар пісні. Сабріє була його музою, а він – її останнім коханням. Sensiz gereğim asla olmay, baktım tamam olmay. В 1966 році Сабріє Ереджеповій було присвоєно звання заслуженої артистки Узбекської РСР. Але найвагомішим її досягненням були не звання, а любов глядачів та її учнів, колег, які продовжували справу життя Сабріє, збереження і популяризацію кримсько-татарської музики і народної пісні. Мне посчастливилось быть не только знакомой с ней, но и стоять на одной сцене с гордостью звездой нашего певческого искусства. Я знала ее 2 года. За 2 недели до смерти я посетила ее. Узнав, что она тяжело больна, приехала с Ленинабада, где училась на вокальном факультете, и привезла с собой ее последнюю пластинку. Она, конечно же, догадалась, что у меня в руке, и сказала: «Я с удовольствием напишу тебе автограф, но нужно поддержать мне руку. Она у меня дрожит». И написала: «Моей сестренке Гулизар, истинному патриоту в моем понимании, достойное уважение, которое искренне желает стать моей коллегой. Этот автограф для меня самое высокое звание». Человек очень непростой судьбы. Она смогла в своих песнях рассказать о крымско-татарах, отчаянных переживаниях нашего народа, о той боли, о той радости, которую наш народ испытал. Легендарна співачка, справжня зірка Сабріє Ереджепова
померла в Ташкенті влітку 1977 року. Yine ağdım yar seni aklımı